Усім привіт! Це програма «Як це мене звати?» Тимур Мірошниченко. Між іншим, у липні у дворі пусто, на полі густо. А що влітку збереш, то взимку на столі знайдеш. Якщо добре збережеш. Сергію, з тобою все добре? Може, перегрівся на сонечку трошки? Та ні, справа не в сонці, а справа в тому, що я всю ніч досліджував рукави. Які рукави? Ти без них? Ні, не ці, не ці. Зерно зберігаючи. Зерно зберігаючи. Слухай, це дуже цікава тема. А я про що? Тоді давай займемося з тобою звичною справою. Я поїду, прийдуся Київщиною, полями, подивлюся, як ці рукави використовують. А ти дуй на підприємство, подивись, як їх виготовляють. Нормальна ідея. Домовились? Поїхали. Думаю, багато хто з вас, їдучи повз поле, бачили ось таку картину. Щось таке велетенське, біле, схоже, ну, на хробаків. Насправді це зернові рукави. Зараз ми дізнаємося, що в них і скільки вони там, в принципі, можуть лежати. Ходімо. Отже, коли настає час збирати врожай, постає питання, де ж його зберігати. Раніше зерно зберігали в спеціально збудованих спорудах. Тепер же, завдяки розуму і сучасним технологіям, винайшли альтернативне рішення. Бачите? Це справжні склади для зерна. Просто посеред поля, просто небо. Це дуже зручно. Так, ну а детальніше про все це нам розкаже справжній рукавознавець. Зараз тільки вилізти якось звідси треба. Вітаю, Валентине. Вітаю вас. Розказуйте, що це таке взагалі? Це в нас рукав для зберігання зерна. От ми зберігаємо його кукурузу на сьогоднішній день. Він потрібен для сохранення зерна, наприклад, як є і склади у нас, і елеватори. От. А у нас от рукава такі. Це зручніше для, наприклад, дощу зберігає хорошо зимою. От. Ну і хорошо, багато в нього влазить зерно. А скільки платонажу? Ну, до 200 тонн. 200 тонн? 200 тонн. Коли зібрали півгода назад у листопаді, місяці ми її сюди завозили. Подивіться, а зараз така спека, ну там градусів за 30 вже, мабуть. Нічого? Нормально? Ні, нічого у нас не буде. Тут пленка біла, вона від сонця дає і все, вона холодна. Да, там всередині. А якось виміряти температуру можна всередині? Можна. А як? Є такий великий термометр у нас. І виміряємо. Яка? Там 4 градуси. 4 градуси? Тобто виходить, що там, от, коли зараз спека, там нормальна така прохолода. Там прохолода. А взимку навпаки вона? Взимку теж так само держиться. 4 градуси. А де ви раніше зберігали зерно? Раніше зберігали у елеваторах і складах. Ну, само собою, всім так цікаво там, підраховувати чужі гроші. Да. А де дешевше? Ну, дешевше у рукавах. Набагато? Набагато. Набагато дешевше. А які ще такі привілеї є, коли в рукава складати? Менший час займає і ближче возить, не орендуються склади. І зберігаємо тут моє зерно поруч. Це, мабуть, найголовніше. Найголовніше. Отже, на зміну бетонним та металевим конструкціям, елеваторам та складам приходить новий спосіб зберігання зерна. Так само, як і звичайні склади, такі рукави мають стабільний режим для злаків, мінімальне ушкодження та дробіння зерна при зборі врожаю. А от на відміну від класичних зерносховищ, дають можливість сортувати та розділяти культури на території власного господарства. Кожен злак у своєму рукаві. Пшениця, ячмінь, кукурудза, соя, рис – для нас із вами силос та комбікорми для худоби. Приблизно 70% тваринного і нашого із вами раціону зберігається ось у таких
рукавах. Прийшов час дізнатися, де і як їх виготовляють. Сергію. Поліетиленовий дім для злаків створюється тут, на полівимірному заводі. Це ж ціла планета поліетиленових виробів. Виробництво розгорнуто на площі у 15 гектарів. Це адмінбудівлі, склади, цехи не лише для виробництва рукавів. Але саме рукави нас сьогодні цікавитимуть найбільше. Ведучі українські агрохолдинги а також європейські агрохолдинги вже використовують зернові рукава торгової марки Harwell. Зернові рукава ми производимо на унікальному обладнанні і використовуємо висококачественне сырье. Постійно повищає качество продукції. Звідси все і починається – зі складу сировини. Привезені сюди поліетиленові гранули з Європи, Азії та країн СНД стають основою будь-якого поліетиленового виробу. Чи то плівки для теплиці, чи то рукава для зберігання зерна. Бачите? До речі, в мене з собою є спеціальний пакетик для того, щоб ми з собою набрали трішечки поліетиленових гранул. І з ними зараз підемо в лабораторію, аби пересвідчитися у їх якості. Відділ технічного контролю – це важливий підрозділ будь-якого виробничого підприємства. Тут здійснюється контроль відповідності сировини та готової продукції, встановленим вимогам, що гарантує якість споживачу. Для виготовлення рукавів сировину перевіряють на зовнішній вигляд тари, який поставляється ця сировина. Потім набираються зразки сировини, везуться в лабораторію. Там випробовують цю сировину по двом показникам – на текучість розплаву цієї сировини та на вологість цієї сировини. Сировина для майбутнього рукава повинна бути належної якості, а саме мати мінімальний показник вологості та розтягуватися при плавці. Це потрібно, аби забезпечити еластичність майбутнього виробу. Ця сировина пройшла контроль якості абсолютно успішно, але є дещо, без чого подальший процес неможливий. Це рецептура. Процес створення рецептури автоматичними дозаторами виглядить так. Береться основний матеріал поліетилен. Он обеспечивает геометрические свойства зернового рукава, толщину и ширину. Затем в заданной пропорции добавляется ОФ-стабилизатор, черный краситель, металлоценовый линейный полиэтилен, которые обеспечивают основные, но остальные очень важные свойства. Линейный полиэтилен металлоценовый обеспечивает высокую прочность, черный краситель, стабилизатор обеспечивают стойкость к ультрафиолету и сохранность зерна внутри зернового рукава. На этом этапе и закладываются все качественные характеристики будущего зернового рукава. Теперь рецепт от технолога направляємо у цех виробництва. Ось вона машина, яка видуває рукава. Олексій, розкажіть, будь ласка, з чого починається власне виробництво рукава? Производство рукава починається з засипки сырья в бункерах. Тобто, кожна ця ємкость знаходиться своє сырье, яке не відповідає своїм свойствам, характеристикам, яке подається вже непосредственно дозируючій установці. Тобто, тут у нас основне сырье. В этих баках стоят добавки специальные. Линия у нас трехслойная,
Поэтому у нас стоит три дозатора на все компоненты, которые мы тут видим. Попадая с пневмотранспортом, они смешиваются в своей пропорции, которую главный технолог выставляет. После дозаторов у нас сырье попадает тут, в приемные бункера. Три шари, три дозатора і, відповідно, три приймальних бункера. Сюди поступають вже готові суміші рецепту майбутнього рукава. А далі набір гранул направляється в екструдер. Екструдер – це пристрій, у якому гранули розплавляються в однорідну речовину при температурі 190-210 градусів. От є ми на пульті управління, ось це шкаф управління температурами, де ми можемо бачити по кожному екструдеру, по кожній зоні текущу температуру, або от, яка встановлена. Все відбувається поступово. Екструдер ділиться на три зони. У першій гранули змішуються, у другій – плавляться. Ну а третя зона створює тиск, під яким вже в'язка речовина потрапляє у формуючу голівку, діаметр якої, до речі, 1,20 м. Вона гарячою парою надуває кулю, задає розмір, надає форму. От ми бачимо, як із формуючої голови виходить поліетилен, у нього в'язка текуще состояння. Його спеціально охлаждають воздухом для того, щоб він закристалізувався і прийняв свою форму, яку ми бачимо далі. І це ще не все. Ця гаряча куля для того, щоб охолонути, надувається заввишки 27 метрів. Це як 9-поверховий будинок. Далі перед самою піковою точкою за допомогою бокових пристроїв плівка складається. Всі три шари об'єднуються в один. Цей процес зветься фальцовка плівки. На жаль, не видно. Аж надто високо. Далі по транспортуючим болтам, вже у сплющеному вигляді, плівка спускається. Між іншим, хочу звернути вашу увагу. Подивіться, на цій трубі, ось там, от, бачите, блимає така стрічечка. Це потрібно для того, аби точно бачити, що витяжка працює. Тут наматується заготовка. Длина заготовки в рулоні 302 метри. Вес рулона, в зависимости от того, какой он ширины, от 430 до 600 кг, вот один рулончик такой весит. Є ще одна деталь. Плівку для рукава по всій довжині маркирують відміткою 40 см. Це контроль розтягування рукава при загрузці. Лінія трьохслойна. Чому трьохслойна? Вона дозволяє производити продукцію з улучшеними характеристиками, як прочностними, так і експлуатаційними. Пленка йде зараз трьох цвітів. Тут вона, з цього слою, вона сірого цвіту, внутрі вона чорна. Тобто це спеціальні характеристики для того, щоб зберегти зерно більш ціле і без вредителів. Тепер 300-метрові заготовки рулонів діаметром 1,95 м, 2,70 м та 3 м чекають моменту стати самостійними рукавами довжиною від 45 до 75 метрів, в залежності від потреб замовника. Та найбільш затребувані у полях 60-метрові рукави. Взагалі-то за інструкцією так робити не можна, але треба ж провести експеримент і перевірити його на міцність. Мої 80 він витримує. Перевіряємо далі. 56, 57, 58, 59, 60. Отже, довжина цього рукава 60 метрів, а вміщує він 200 тонн кукурудзи. О! Нормально. Таким чином, саме завдяки поліетиленовому матеріалу і закладеним властивостям там, на заводі, така технологія не тільки зберігає, але й захищає врожай. На практиці виглядає так. Завдяки своїм якостям та додаткам, поліетилен на 100% витримує усі сезонні зміни погоди. Білий шар відбиває сонячне світло і перешкоджає підвищенню температури всередині рукава. Таким чином, недозріле зерно визріває у поліетилені, зберігаючись не один сезон. А герметичність мішків перешкоджає проникненню кисню, який сприяє розвитку бактерій та грибків. Принцип технології полягає у зберіганні сухого зерна у контрольованому середовищі з низьким вмістом кисню та високою концентрацією СО2 – двоокису вуглецю. Завдяки цьому досягається консервація і необхідний мікроклімат. Зрозуміло? Корисна інформація.
Отже, виходить наступним чином. Збір врожаю припадає на кінець літа, початок осені. Тоді ж триває і активний період завантаження рукавів. Виходить, ці рукави наповнилися минулого літа. Ну а тепер прийшов час їх звільнити. Запускаємо зворотній процес. Середня швидкість завантаження зерна сягає 180 тонн за годину. Процес розвантажування триває трохи довше – 100 тонн за годину. Тобто наш рукав у 200 тонн будуть розвантажувати 2 години. Рукави розвантажують спеціальною технікою – зернорозпаковуючою машиною і трактором. Починати необхідно з кінця рукава, на якому завершилося завантаження. Рукав приєднується до розвантажувача. У ході намотування рукава машина розрізає його спеціальним ножем і подає зерно через шнеки в причіп. Спочатку необхідно відкрити кінець рукава і закріпити його на спеціальний вал. Ніж розвантажувальної машини повинен бути гострим, але його не можна заганяти в натягнуту плівку. Напругу треба ослабити. Під час розвантаження контролюється швидкість руху розвантажувача. Ось і все. Залишилося прибрати. Отже, такий зерновий рукав може пролежати в чистому полі не один сезон, та використати його можна лише один раз. Але у вигляді іншого полімерного виробу можливо завдяки вторинній переробці. Ну що, потягли? Ми знову ж таки тут, у лабораторії. Зазначені Тимуром властивості та можливості рукавів проходять тут фінальний контроль якості. На цьому табло ми вимірюємо показники. Міцність. В даний момент при поперечному розтяженні даного образця зернового рукава. Також на цьому приладі ми можемо вимірювати відносне поперечне видовження даного образця. В поперечному, що в продольному. Ось зараз ми поміряємо. 1100 відсотків. Даний зразок плівки зернового рукава повністю відповідає вимогам нормативної документації. Хороша команда спеціалістів, сучасне високотехнологічне обладнання, а також сирьо лідіруючих нефтеперерабатуючих підприємств дозволяють нам производити продукцію високого качества. Згадку від програми «Як це?». Бувай, Хробачок. І як тобі робота в полі? О, ти знаєш, чудово. І повітрям свіжим подихав, і багато чого нового цікавого дізнався, і трошки засмаг, як бачиш. Я така бачу. Робоча селянська засмага. Бачу. А ти як? Ти знаєш, теж цікаво провів час, подивився, як виготовляють рукави для зберігання зерна. Власне, завдяки компанії «Планета Пластик». А знаєш, що ми з тобою, і ти в першу чергу, точно не бачив? Здивуй мене. Як цей врожай збирається? Пішли, покажу. Пішли.